Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Вілиш. За межею добра і зла Україну накрила хвиля насильства стосовно дітей. Як її зупинити? Під тиском вулиці влада Грузії погодилася на одну із вимог мітингувальників. Яку і чи допоможе це зупинити протести? Ласкаво просимо, чи повернуть сьогодні до Пар'є російську делегацію та що робитиме українська? Картковий будинок Бориса Джонсона. Як коханка може позбавити політика шансів сісти у крісло прем'єра? Захистити дітей закликають у Національній поліції. В Умані жертвою злочинця стала 15-річна дівчина. У Вінницькій області 4-річний хлопчик. Це дані лише за добу. Хвиля жахливих злочинів сколихнула усю Україну. Що відбувається і хто влаштував полювання на дітей, розбиралися наші кореспонденти. Ну там він за тою будкою. Ці кадри шокують. У Маріуполі чоловік намагався зґвалтувати 11-річну дівчинку. Педофіла вистежили самі діти. Тримаючи у руках ніж, чоловік перестрів дівчинку, коли вона прямувала на курси, і завів її за школу. Скоїти задуманого не зміг. Діти помітили це і самі зателефонували в поліцію. Правоохоронці прибули за кілька хвилин. Злочинця затримали. Ним виявився місцевий житель 92-го року народження. А в Умані невідомий чоловік скоїв напад на 15-річну дівчину і під загрозою вбивства зґвалтував її. Про це повідомив перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Абройський на своїй сторінці в Фейсбук. Дівчина без свідомості. На розшук злочинця піднятий особовий склад поліції Черкащини. Тільки завчора аналогічні злочини були скоєні у Вінницькій та Київській областях. Щороку, як фіксує статистика, в Україні жертвами статевих злочинів стають до 400 неповнолітніх дітей. Кількість таких випадків зростає. Про це заявив голова Нацполіції Сергій Князів під час брифінгу. Він закликав підписати петицію про законодавче посилення покарання для педофілів, яку опублікували на сайті Верховної Ради. Це біда. Ми хочемо достукатись до Верховної Ради, що треба розглянути цей законопроект. Повинен бути єдиний відкритий реєстр осіб, які притягались до кримінальної відповідальності за такі злочини. Це відкритий реєстр. Якщо людина притягалася до відповідальності умовно педофіл там, чи за сексуальні якісь збочення, це всім відомо. Знають його адресу, підприємець, який його бере на роботу, він бере на себе відповідальність. Брати його на роботу чи не брати. І підвищена увага суспільства до цих людей – це є велика профілактика. І це зупиняє цих осіб. Суспільство повинно знати, тому що всі ми батьки. І всі ми маємо дітей. І як тепер заспокоїти громаду в Одещині? Подія, що 13 червня трапилась в Одеській області, збурила всю країну. 11-річну Дарину Лук'яненко шукали сотні правоохоронців та односельчан. За кілька днів тіло мертвої дівчини знайшли у вигрібній ямі сусідського будинку. Вбивця – 22-річний молодик. За інформацією правоохоронців, він скоїв злочин на сексуальному підґрунті. Він вистежив дівчинку, коли вона була на ринку, і перестрів її по дорозі на танці. Ймовірний злочинець перебуває в СІЗО без права внесення застави. Після суду надовго сяде у в'язницю. Йому загрожує довічне ув'язнення. Таке покарання люди вважають надто м'яким. У соцмережах вимагають повернення смертної кари за подібні злочини. Для протидії епідемії сексуального насильства над дітьми в Україні необхідні зміни до законодавства. Ще 2 роки тому колектив авторів, адвокати, поліцейські, лікарі та народні депутати розробили законопроект, спрямований на захист дітей від сексуального насильства. Юрист Анна Маляр – співавтор законопроекту. Цей документ передбачає створення реєстру людей, схильних до педофілії, довічне ув'язнення або ж хімічну кастрацію. Таке покарання вже діє в багатьох країнах Європи та в Сполучених Штатах. Світова практика йде 2 шляхами – або абсолютна ізоляція такої людини, або хімічна кастрація. І це, власне, третя новація, яку пропонує законопроект – застосування хімічної кастрації, яка не являється покаранням. Це добровільний захід медичного характеру. І найстрашніше – за півроку вбито понад 50 дітей з різних мотивів, заявляють у Національній поліції. У Києві в озері знайшли тіло зниклого 9-річного хлопчика. Вбивцею виявився брат відчима. Так помстився матері загиблого. Нам вдалося кратчайшим шляхом затримати цю особу, підозрювану в вчиненні злочину. Зараз він пристав перед слідчими. Його затримали по 208. В цьому році більше 50 дітей загинули
Більше 500 дітей в нас в державі було вбито. І от це питання постоїть перед нами усіма. Як захистити наших дітей? Тому Нацполіція звертається до депутатів і вже не вперше. Потрібні законодавчі рішення. Проблема дуже серйозна. Здавалося б, захист дітей від сексуальної наруги – це прямий обов'язок будь-якої відповідальної держави. Але вже 2 роки законопроект проходить до опрацювання. Галина Якушко, Наталя Шумакова, Ігор Левинок, подробиці телеканал «Інтер». Масове мінування у столиці через анонімне повідомлення про загрозу підриву. Київським правоохоронцям довелося перевіряти усі пологові будинки та школи міста. Листи з відповідною інформацією надіслали копам на електронну пошту. Також зловмисники повідомили про замінування одразу 19 торгових центрів та кількох університетів. Для перевірки усіх об'єктів правоохоронцям навіть довелося залучити додаткові сили, адже обстежити усе одразу неможливо. Подібні листи у столичній поліції вже нікого не дивують. Кілька днів тому зловмисники повідомляли про замінування усіх дитсадків та декількох ТРЦ. Дерибан оборонного бюджету. Співробітники Державного бюро розслідувань підозрюють посадовців Київського бронетанкового заводу у заволодінні державними коштами в особливо великих розмірах. Скільки хотіли украсти і у який спосіб, знає Даніил Снісар. Розслідування зловживань в «Укроборонпромі» зрушило з мертвої точки, принаймні за окремими епізодами. Ймовірне розкрадання армійських коштів Державне бюро розслідувань виявило у кабінетах Київського бронетанкового заводу. Службовці держпідприємства мали намір привласнити гроші, виділені Міноборони, на закупівлю у завода нових батарей для армії. У такий спосіб ділки б збагатилися на понад 9 мільйонів гривень. Схема оборудки не нова, діяли через компанію «Прокладку». Підписали договір, додали кілька пунктів для штучного підвищення вартості і закупили необхідні деталі, які самі ж виробляли і використовували. Договір поставки на відповідну суму був укладений раніше проведеного тендеру, що вказує на ефективність проведення процедури закупівлі. В подальшому в рамках вказаного договору підписані додаткові специфікації, внаслідок чого сума договору збільшилась до 9 мільйонів гривень. Державне підприємство «Київський бронетанковий завод» оплату за вказані запчастини в вказаній сумі не здійснило. При цьому, відповідно до інформації Державної фіскальної служби, було подано звітність на поставку товарів на вказану суму. Тепер триває досудове розслідування у рамках кримінального провадження щодо привласнення або розтрати майна в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем. Даніил Снісар, подробиці, телеканал «Інтер». Долю полонених українських моряків обговорять лідери США та Росії. Про це заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. За його словами, говоритимуть про бранців під час саміту Великої двадцятки. Тож, чи звільнять наших хлопців? Усі подробиці в матеріалі. Їх 24 і в російській тюрмі вони перебувають вже понад півроку. Засідання міжнародних комісій та численні звернення – усе марно. Українські моряки, які в кінці листопаду потрапили до російської в'язниці, все ще в полоні. Їхньою долею зацікавився вже і президент США Дональд Трамп. Однак перемовини тривали і з української сторони. За словами співголови опозиційної платформи «За життя» Віктора Медведчука, керівництво Російської Федерації в цьому питанні налаштоване категорично. Політик розповів, що постійно вів переговори з Путіним, однак після виключення своєї кандидатури з Мінської групи, процес зупинився. Зусилля Медведчука у переговорах про долю моряків підтвердив і президент Росії. Дійсно, Віктор Володимирович дуже близько к серцю це все приймає, всі ці проблеми. Ну, зовсім недавно от він був теж і ставив вопрос об освобожденні українських моряків, задержаних в ході інциденту в недалеко від Керченського проливу. Ставив вопрос об освобожденні ще ряду конкретних лиц, які осуждені і знаходяться в містах рішення свободи в Російській Федерації. Ну, вопроси подобного роду повинні рішатися в комплексі. И должны мы, прежде чем решать эти вопросы, должны подумать о том, как будет решена судьба тех людей, которые для нас не безразличны, в том числе граждан Российской Федерации, находящихся в аналогичной ситуации на Украине. Однак, яка ж буде доля 24 українських моряків, поки невідомо. І вони все ще залишаються за ґратами. 7-й місяць. Оксана Григорєва, подробиці, телеканал «Інтер». Відновлення економіки та встановлення миру в Україні в опозиційній платформі «За життя» окреслили основні завдання політсили і представили своїх кандидатів у депутати по мажоритарних округах. І з чим опозиціонери йдуть на вибори, дивіться далі.
Пам'ять загиблих під час Другої світової війни вшанували у меморіальному комплексі «Букринський плацдарм» на Київщині. Тут зібралися ветерани та громадські активісти. Це день пам'яті, це данина. Просто покласти квіти до цього пам'ятника і вклонитися вони, сказати хлопцям, всім, хто загинули. Ну, хлопцям, на той час вони хлопцям були. Я вважаю, що це незалежно від того, якась визначна дата чи може не визначна дата. Я сюди приїжджаю, буває таке, інколи заїжджаю. Років 3-4 тут навіть були свіжі могили, перепоховання солдатів знаходять тут. Принесли квіти до братської могили і представники опозиційної платформи «За життя». За словами співголови партії Юрія Бойка, зараз для України головне якнайшвидше досягнення миру. Тут, на Букринському плацдармі, Юрій Бойко представив кандидатів в народні депутати по мажоритарних округах. Це святе місце для всіх жителів нашої країни, тому що тут загибло сотні тисяч людей. Коли визволяли Київ, коли були страшні бої. І на цьому місці ми проводимо церемонію представлення своїх кандидатів депутати на мажоритарних округах. У нас йде команда на кожен виборчий округ Київської області, ми маємо свого кандидата. І в цій команді є сплав молодості, досвіду, мужності, професіоналізму, тому що тут є і наш військовий подполковник Шевченко, тут є керівник бюджетної комісії облради Ксьонзінка Валерій, тут є люди, які довгий час представляли в облраді, в місцевих органах влади Київську область і нашу політичну силу, і ми впевнені, що вони будуть гідно представляти в парламенті Київщину, якщо їм буде надана довіра від жителів Київщини. Основні завдання політсили – якнайшвидше встановлення миру в Україні, відновлення економіки та подолання бідності. Основна задача, яка стоїть на сьогоднішній день – це мир, це підняття економіки. Я вам скажу, що я на протязі вже 30 років незалежності України, чого ми чекаємо? Ми чекаємо, щоб Україна стала найкомфортнішою територією, на якій можуть проживати українці. Поэтому надо все сделать, чтобы украинцы комфортно себя чувствовали на территории Украины. Не в Польше, не в Германии, не в Канаде, не в Америке. А вот эта территория, вот родина. Окремо, зазначив Юрій Бойко, в новому парламенті політсила працюватиме над законопроектами, які захистять фермерські господарства. Сьогодні суспільство до продажу землі не готово. І не готово по багатьох причинах, нема законодавчої бази. Є загроза, що може крупний агрохолдинг або якась іноземна компанія прийти і внаслідок знецінення національної валюти просто скупити землю і залишити без роботи фермерів, а відповідним чином і людей на селі. Тому що головне завдання, я бачу, в тому, щоб підтримати якраз фермерів, які живуть в селі, які створюють там робочі місця. Таких людей у нас 100 тисяч по країні, і якраз вони є базою для того, щоб село в нас ще залишалось людьми. В опозиційній платформі «За життя» запевняють, зроблять усе від них залежне, аби не допустити безвідповідального продажу землі. Оксана Вовк, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». Із 1 липня в Україні зростуть пенсії. Про це повідомив прем'єр Володимир Гройсман. Підвищення стосуватиметься тих, хто має великий стаж роботи, але отримував низьку зарплату. Збільшені пенсії становитимуть більше 2000 гривень. Прем'єр пообіцяв вирішити усі процедурні питання на найближчому засіданні уряду. Я нагадаю, із початком пенсійної реформи перерахунок пенсії вже відбувся для військових пенсіонерів та працівників небезпечних професій. Жінки, які мають трудовий стаж більше 30 років, і чоловіки більше 35 років, але мали маленьку заробітну плату і мають сьогодні пенсію в районі 1500, вже з 1 липня отримують постійне підвищення своєї пенсії. Тому я би просив всіх взяти це в роботу і відповідним чином, щоб ми в середу ухвалили необхідні рішення. Десятки автомобілістів у Харкові зібралися на автопробіг, щоб показати, що зміни можливі. Про що річ? Про це у наступному матеріалі. Майже сотня водіїв збираються, щоб взяти участь у яскравому автопробігу. Щоб в країні був мир, добро, щоб не було те, що було раніше. Ми хочемо добра, тому збираємося. За мир, за змінення в кращу сторону в нашій країні чого-либо.
изменения тарифов, поднятия пенсии. Мне кажется, что оппозиционный блок Юрия Бойко может это сделать. То есть, поэтому мы собрались на эту акцию. Маршрут полягает через Чугуевский район. Жителі району підтримують автомобілістів, кажуть, також прагнуть миру і добробуту. І хочеться, щоб у нас був мір. Саме головне, щоб у нас от ця війна, прекратилася ця війна. Із-за того, що у нас неправильно все в парламенті рішалось. Люди зізнаються, стомилися від бідності. Пенсії треба, хороші, продукти дорогі, підеш у магазин, нічого купити. Смотришь, как у музея приходишь, у магазин. 44 года проработала, могу трудовую вынести. Пенсия 1800. Что это у меня за пенсия? Я не могу выжить, газ какой дорогой. Я могу отопить такой дом. Я замерзала в этом году, вы верите? Волонтери роздають газети. Читайте, читаем, изучаем. Учасники переконані, ситуацію докорінно змінять нові обличчя з новим підходом. Людям пропонують аналізувати і обирати. Хочемо підтримати команду Бойко, цю політичну силу, в частності Дмитрія Новицького, тому що нам старі політики. Хочеться перемін, хочеться чогось нового, щоб все було у нас добре, країна наша тільки розвивалась і ще раз розвивалась. Всі учасники автопробігу вважають, свято пройшло на достойному рівні. Ольга Іванченко, Ігор Овсієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область. Заборону на продаж сільськогосподарських земель треба продовжити. Про це заявила народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Наталія Королевська під час земельного форуму у Святогорську на Донеччині. Там зібралися фермери та аграрії із Донецької та Луганської областей. Нардеп переконана, що ринок землі не можна відкривати для іноземних інвесторів, допоки економіка в Україні не стабілізується. Королевська каже, що зараз немає чітких правил кредитування для фермерів, фермерських господарств та механізму захисту приватної власності. Ми єдині з ними в требуванні не допустити продажу української землі. Не допустити сьогодні, щоб під давлением МВФ латифундисти, міжнародні корпорації захватили українську землю і уничтожили українське фермерство. Тому наша позиція – захистити сьогодні українську землю, захистити українського фермера. Влада Грузії погодилася на одну із вимог протестувальників – це парламентські вибори за пропорційною системою при нульовому виборчому бар'єру. Про це заявив голова керівної партії «Грузинська мрія» Бензіна Іванішвілі. Утім, протести не вщухають. Чого іще хочуть їх учасники, знає Ігор Левенок. Тбілісі. Четверту добу в грузинській столиці вирує протест. Тисячі людей під стінами парламенту вимагають відставки міністра внутрішніх справ, який впустив до країни одіозних політиків з держави-агресора. Плакати з антиросійськими гаслами. Нагадування владі, що саме Росія окупувала 20% території Грузії. Участь у мітингу беруть і українці. Грузія – це моя друга батьківщина, я так і називаю. Сакартвело, Чемі, Міори, Сехварула. Моя друга батьківщина і моє друге кохання. Тому я підтримую усіх течіях, грузинський народ, грузинських братів. І у нас одна доля, у нас один північний ворог. Палкі промови, заклики до громадянської непокори дісталося і лідеру правлячої партії «Грузинська мрія» прем'єр-міністрові Бідзіні Іванішвілі. Його звинувачують у створенні олігархічних кланів та потуранні Кремлю. Серед протестувальників відома українцям колишня голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе. Ми катимося назад в Російській імперії. Так що той же день, той же момент был организован очень большой протест. Здесь стоят и политики, и студенты, и все люди, те, которые реально поддерживают свободу Грузии, свободу нашей страны. И мы, и эти люди все говорят, там нет оккупации Крыма, Абхазии, Хинвальского региона. Зрештою, прем'єр погоджується на одну з вимог – пропорційна система виборів. Подразником для грузинів залишається очільник правоохоронного міністерства. Стрілянину та сльозогінний газ проти учасників акції 20 червня йому не пробачають. З прапорами, під гудіння клаксонів жителі Тбілісі вирушають до будівлі МВС.
ця акція дуже нагадує український автомайдан. Кілька сотень протестувальників на автівках заблокували Міністерство внутрішніх справ з єдиною вимогою – відставка профільного міністра Георгія Гахарії. Міністр внутрішніх справ, агент Російської Федерації, прямий агент Кремля Георгій Гахарія. Ушел в должности и должен быть наказан по Уголовному кодексу Республики Грузия. Організатори акції висунули ультиматум міністрові внутрішніх справ. Відставка або ж протести ставатимуть більш масовими. Обіцяють долучити людей з інших регіонів країни. З Тбілісі Ігор Левинок, Володимир Дєдов, телеканал «Інтер». Майбутнє Росії у Раді Європи сьогодні вирішують у Страсбурзі. Частина євродепутатів вимагає зняти із росіян санкції і повернути їх у ПАРЄ. Інші ж категорично проти. Тим часом деякі члени нашої делегації вже наголосили, що якщо Росію повернуть, Україна може вийти із організації. Більше розкаже Олексій Пшемиський. Зняття санкцій з російської делегації та повернення росіян до ПАРЄ – головні питання чергової сесії парламентської асамблеї Ради Європи, що сьогодні розпочалася у Страсбурзі. Ще на самому початку тут наголосили – організація переживає найсильнішу за останні роки кризу. Сесія ПАРЄ сьогодні проходить за надзвичайних обставин. Наша організація відчуває кризу, що може мати наслідки для захисту прав людини і стабільності у всій Європі. Ми чітко заявляли про те, що членство у Раді Європи передбачає для всіх країн необхідність виконання фінансових зобов'язань. Тож ми закликали Росію направити свою делегацію та відновити сплату обов'язкових внесків. Йдеться про понад 37 мільйонів євро на рік, які Росія припинила сплачувати. Це понад 10% щорічного бюджету ПАРЄ. Ще з 2014 року російську делегацію тут позбавили права голосу за анексію Криму. Неодноразово росіяни намагалися домогтися скасування санкцій, але безуспішно. Врешті заявили, допоки санкції є, грошей не буде. У Раді Європи це називають грубим порушенням закону. Росія порушила статут організації, відмовившись сплачувати внески у 2017 та 2018 роках, що призвело до серйозних фінансових проблем для Ради Європи. Росіяни мають за це відповісти. Але тепер Москва поставила умову. Готова повернутися, якщо ПАРЄ змінить правила, а саме заборонить депутатам позбавляти права голосу жодної з делегацій. Пропозиція російських делегатів, які вже 5 років ногою наступали у цю будівлю, сьогодні викликала у ПАРЄ найгарячішу дискусію за останній час. Частина країн рішення правила переглянути і росіян повернути підтримує. Інші ж наголошують, це відверта капітуляція перед принципами демократії, адже жодних резолюцій ПАРЄ Москва і досі не виконала. Якщо Росія вийде з ПАРЄ, її громадяни залишаться без захисту своїх прав. Потім вийдуть Туреччина та Азербайджан, і ще мільйони людей залишаться без права на захист. Ми маємо стояти на сторожі прав людини. Санкції та економіка – цими питаннями мають займатися інші інституції. Наше завдання – захист людей. І саме тому ми повинні залишити Росію в ПАРЄ та повернути до цієї зали. Якщо ми викинемо Росію з ПАРЄ, чи допоможе це українцям, які страждають від конфлікту на сході України? Чи допоможе це жертвам війни? Чи допоможе це загиблому катастрофі рейсу MH17? Ні. Я вірю, що ми повинні вести діалог, і тому я голосую за цю резолюцію, аби не зачиняти двері для діалогу. Рішення повернути росіян також активно підтримують Німеччина та Франція. Там наголошують, якщо Росія залишить ПАРЄ, як вже пригрозила, мільйони людей можуть втратити право на захист. Аргументи звучать следующим образом, что все-таки сила Совета Европы состоит в том, чтобы все страны оставались участниками. И необходимость защищать права человека на территории всей вот тут большой Европы, да, всех государств, которые входят в состав Совета Европы. И если мы увидим, что Российская Федерация покинет Совет Европы вследствие тех или иных причин, то за ней могут последовать и другие страны. Называется Турция, Азербайджан, что ослабит Совет Европы как организацию. В
Противники повернення Росії наголошують, Москва і так не виконує рішення Європейського суду з прав людини і жодну резолюцію щодо агресії в Україні. Ми хочемо, аби росіяни повернулися, але перед цим мають бути звільнені українські моряки та окуповані території і виплачені усі борги. Лише тоді росіяни можуть повернутися, інакше ми порушимо основні засади ПАРЄ. Спочатку російської агресії проти України ПАРЄ ухвалила 7 резолюцій проти Росії. Скільки з них Росія виконала з 2014 року? Жодне. І що ми зараз робимо? Ми змінюємо наші власні правила, аби дозволити Росії повернутися сюди. Ще раніше в українській делегації заявили, якщо рішення ухвалять, Україна може взагалі припинити своє членство в ПАРЄ. Дискусії у Палаті Європи у Страсбурзі сьогодні можуть тривати до самої ночі. Головне питання – чи вистачить у залі голосів, аби прийняти резолюцію, на якій наполягають у Москві. Якщо депутати скажуть так, повернути російську делегацію можуть уже завтра. Із Страсбурга Олексій Пшемиський, Вадим Свиридонов. Подробиці – телеканал «Інтер». У Казахстані запровадили режим надзвичайного стану через вибухи боєприпасів у військовій частині. У місті Арысь евакуюють близько 43 тисяч жителів. Нагадаю, на складі боєприпасів поблизу цього міста сталася серія вибухів. За попередньою інформацією, їх спричинила пожежа. Відомо про одного загиблого та близько 30 постраждалих, деякі у важкому стані. Пожежні служби нині встановлюють масштаби руйнувань. Нещадні тарифи. Для багатьох жителів Черкас різко зросли ціни за комунальні послуги. Квартплату підвищили удвічі, а подекуди навіть утричі. За що вимагають такі гроші та чому здорожчання стосується далеко не усіх, з'ясував Станіслав Кухарчук. Галина Панасівна старша під'їзду. Розповідає, двірника вона не бачила тут вже кілька тижнів. Смітники переповнені. Ви подивіться, який бруд, нічого не вбирається. Це правда, прийшли, покосили. Жінка обурюється. З 20 травня квартплата зросла більш ніж двічі. Тариф підняли з 2,5 гривень до 6,5 за квадратний метр. Після того, як будинок передали з комунальної служби утримання будинків в управління приватній компанії. Я пішла та заплатила, та і все. Але ж це неправильно. Хоча б повинна бути якась роз'яснювальна робота. Мабуть, що це воно таке за ця директорська така управлінська система. От. Ніхто нічого не знає. На конкурсних засадах приватники отримали в управління 846 багатоквартирних будинків. Компанія працює вже місяць. Її засновник Андрій Бортник запевняє, їхній тариф ринково обґрунтований, адже раніше комунальники працювали за збитковим і виправдовуються. На підприємстві тимчасова нестача персоналу. Більше 350 чоловік на даний момент, і ми продовжуємо наймати співробітників. Тобто це люди, які зайняті самообслуговуванням будинків. Двірники, сантехніки, електрики, інженерно-технічний персонал. Під управління приватника увійшли будинки, які не створили ОСББ. Сергій вже третій рік як голова такого об'єднання. За рахунок квартплати мешканці у старенькій п'ятиповерхівці перекрили дах, поміняли вікна, встановили нові двері у під'їздах і навіть власний теплопункт. Хоча тариф в їхньому ОСББ значно нижчий, ніж у компанії управителя. Комунікацію хотіли поміняти труби, вони теж там трошки дороговато стоять. От. Ми підняли, думали на 4 гривні вийти, але побалакали на зборах, люди самі запропонували 4,30. Якщо не буде великий скачок інфляції, то ми, може, навіть зменшимо до 4 назад. У мерії запевняють, в управління передали лише ті будинки, які не встигли створити ОСББ. На це у людей був майже рік. З 5 претендентів фірма Бортника запропонувала найнижчий тариф на утримання і виграла. Як і в ОСББ, пояснили в міськраді, всі гроші з квартплати будуть накопичуватись на рахунках кожного будинку окремо і витрачатись на його потреби. Якщо ж мешканцям не подобається якість надання послуг управителя, вони можуть від них відмовитись. Ми прийняли рішення створити ОСББ, або ми визначили іншого правителя. Через 2 місяці з моменту цього повідомлення тільки направить або рекомендованим, або під підпис повноважної особи. Через 2 місяці ви повністю вільні. Договір буде розірваний. Протягом найближчого місяця компанія-управитель зобов'язана розіслати договор на обслуговування у кожну квартиру. Але люди ставляться до цього з недовірою. І деякі вже поспішають створити в своїх будинках ОСББ. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці телеканал «Інтер», Черкаси.
У Полтаві мешканці багатоповерхівок масово відмовляються встановлювати загальнобудинкові лічильники на воду і газ. Кажуть, що примушувати їх платити за послуги, які вони не використали, несправедливо. Адже одні економлять, а інші відмовляють собі у споживанні. А у результаті загальну вартість комірного розкидають на усіх. Нардеп Сергій Каплін вже підготував зміни до закону про комерційний облік води та позов до Конституційного суду. Нині на підтримку його ініціатив триває збір підписів у 4 областях. Біля 20 тисяч чоловік підписалося під нашою петицією, і яку ми в результаті направимо президенту Зеленському. Я попередньо провів консультації з адміністрацією. Вони готові сідати за круглий стіл. До цього готовий долучатися Кабінет міністрів України. І ви знаєте, що я домігся, щоб профільний комітет мій соціальної політики підтримав теж позицію мешканців нашого міста. Із початком медичної реформи з України виїхали близько 70 мільйонів медпрацівників. Аби втримати лікарів, чиновники у регіонах шукають гроші на будівництво лікарень коштом місцевого бюджету. Про одну із таких амбулаторій розкажуть наші кореспонденти. Раніше на місці цієї житомирської амбулаторії розташовувалося приміщення ЖЕКу. Місцевим жителям доводилося лікуватися у медзакладах сусіднього району. Тепер тут надають первинну допомогу майже 500 спеціалістів. Тут обладнання нормальне, ремонт тут теж хороший, врачі подобрані. Відбудували центр первинної медико-санітарної допомоги коштом місцевого бюджету. Аби поспілкуватися із житомирськими медпрацівниками, до амбулаторії приїхав народний депутат Юрій Павленко. Місту Житомиру не вистачає близько 16 мільйонів, близько 14 мільйонів гривень заробітної плати до кінця року. Тобто тій субвенції, яка надана з центрального бюджету місту Житомир, не вистачає заробітної плати для лікарів вторинної ланки на 2,5 місяці. Тобто що робити місту? Тому вчергове місто змушене буде, враховуючи таку безвідповідальну політику центральної влади, за свій рахунок платити заробітну плату лікарям, з тим, аби хоч якось їх підтримати. Наш погляд, це неприпустимо. В минулому році ми реагували на ситуацію, вона була ще більш кричуща. Не лише лікарні, а й центри дозвілля. Місцеві депутати та активісти власними силами перетворили бібліотеку на літній табір для малечі. Тут діти перебувають з 9 ранку до 6 вечора, вивчають літературу в ігровій формі. Крім того, житомиряни започаткували університет людей поважного віку, де пенсіонерів вчать працювати за комп'ютером та організовують дискотеки. Це дійсно такі громадські простори, де ціла низка напрямів роботи, абсолютно нових, можливо, навіть інноваційних, не характерних. Я дуже щиро пишаюся, що особисто була долучена до реалізації цих проєктів. І є прекрасний досвід, до речі, за яким приїжджають до нас з усієї України. В планах житомирської влади за підтримки народних депутатів збільшити кількість курсів на базі бібліотеки. Константин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер. За хвилину до війни американська преса з'ясувала, що радники Дональда Трампа вмовляли президента на минулих вихідних завдати удару по Ірану. Хто його відмовив і які аргументи переконали, Дмитро Анопченко з'ясував усе про вибухонебезпечну ситуацію. Вже сьогодні світ міг бути втягнутий у масштабний військовий конфлікт. Газета Wall Street Journal з'ясувала зі своїх джерел, тут, у Білому домі, радники Трампа переконували його нанести точкові удари по Ірану. Сполучені Штати втратили 130 мільйонів доларів. Саме стільки коштує збитий Іраном американський безпілотник. І всі вихідні яструби у команді Трампа, відповідальні за питання національної безпеки, вмовляли президента. Безкарним це залишати не можна, потрібно задіяти ракети для атак по іранських об'єктах ППО і армійських спорудах. Як пише газета, ці люди просто хотіли втягнути країну у війну. І вкрай засмучені відмовою Трампа. Сам він традиційно в Твіттері спробував пом'якшити скандал. Я ніколи не відкликав удар по Ірану, як тут люди некоректно пишуть. Я всього лише не дав йому ходу на даному етапі. Але журналісти з'ясували, це, м'яко кажучи, не зовсім так. А відмовив президента Трампа від початку нової війни його улюблений телеведучий. Газета «Нью-Йорк Таймс» знає, що саме він сказав главі держави.
За даними видання, незадовго до ухвалення рішення Дональд Трамп неофіційно спілкувався із Такером Карлсоном з каналу Fox News. Людиною, чиї ефіри президент давно дивиться і дуже любить. І телеведучий нібито сказав, якщо Вашингтон почне бойові дії, у нинішнього президента не буде ані найменшого шансу переобратися в 2020-му. Мовляв, ті, хто переконують завдати удари, діють не в інтересах глави держави. Саме цей аргумент і спрацював. Хоча публічно озвучують іншу версію. В свіжому інтерв'ю NBC президент підтвердив, зупинив удари в той самий момент, коли літаки вже повинні були піднятися в повітря, оскільки причину публічно назвав іншу. Нібито йому повідомили, що в разі атаки загинуть 150 мирних жителів. Отже, відповідь Америки тепер буде іншою. Нові санкції і кібератаки. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Закон і в інтернеті закон. Німецькі політики хочуть ефективніше боротися із розпалюванням ненависті і ворожнечі у соціальних мережах. Що пропонують, розкаже Тетяна Логунова. Про боротьбу з розпалюванням ненависті в інтернеті німецькі політики знову заговорили після вбивства впливового регіонального політика Вальтера Любке. Урядовця, який підтримував політику відкритих дверей і виступав за прийняття біженців, застрелили на початку червня. Після його смерті на ультраправих форумах в інтернеті з'явилися десятки обурливих коментарів. Ми приголомшені образами і принизливими коментарями, що з'явилися в так званих соціальних мережах після смерті Вальтера Любке. Хочу сказати його родичам, ми знаємо, як вам важко це бачити і не будемо з цим миритися. Інтернет – це не простір поза законом. Авторів образливих коментарів розшукують. Працює над цим спеціальна комісія, створена для розслідування вбивства політика. Їм загрожує кримінальна відповідальність. Боротьба з ненавистю і ворожнечою в інтернеті у компетенції німецьких силовиків. Кілька тижнів тому поліція провела масштабні рейди у 13 землях країни. Правоохоронці обшукали і допитали користувачів, які викладали у соціальних мережах расистські і ксенофобські коментарі, погрожували вбивством і закликали до скоєння злочинів інших. За подібні висловлювання у Німеччині передбачене покарання – штраф або позбавлення волі терміном від 1 до 5 років. Допомогти силовикам обіцяють і політики. У планах прискіпливіше перевіряти все, що пишуть в соціальних мережах. Ворожнеча в інтернеті – це не тільки проблема, а й загроза. Ми повинні збагнути, як відстежувати подібні чати, форуми, навіть якщо вони зашифровані, не порушуючи Конституції. Неодмінно маємо зміркувати, чи можемо, скажімо, просто видаляти подібні платформи та їхній зміст. Торік німецька поліція зафіксувала близько 2000 дописів, які розпалюють ворожнечу і ненависть. Більшість із них – ультраправого спрямування. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Сімейні негаразди можуть коштувати прем'єрської посади Борису Джонсону. У який скандал потрапив фаворит перегонів, знає Ірина Іванова. Ще кілька днів тому його лідерство було незаперечним. Борис Джонсон упевнено тримав першість під час відбору кандидатів на посаду прем'єра і суттєво випереджав свого конкурента Джеремі Ганта. Та варто було раз поскандалити вдома, як про це довідалася вся країна. І рейтинг лідера поповз донизу. Історія сталася наприкінці минулого тижня. Сусідів Джонсона занепокоїв шум з його квартири пізнього вечора. З політиком з'ясовувала стосунки його подружка, до якої він переїхав після розлучення. Жінка звинувачувала Джонсона в усіх смертних гріхах. Зокрема, в плямах від вина на світлому дивані. І виганяла його з дому. Завбачливі сусіди зробили аудіозапис сварки і викликали поліцію. Поліція, прибувши на місце, не побачила приводу втручатися. Жоден із причетних не потребував допомоги. На тому можна було поставити крапку в інциденті, однак запис сварки потрапив у пресу. Уже в неділю газета Mail on Sunday опублікувала дані власного опитування щодо популярності Джонсона. Рейтинг фаворита просів після скандалу. Відрив між кандидатами скоротився з 27 до 11%. Журналісти влаштували справжнє полювання на політика. Усім цікаво, що ж там сталося тієї ночі вдома у Джонсона. Кандидат від відповіді ухилявся, як от під час інтерв'ю у Бірмінгемі. Цікаво, чому до вашого будинку приїжджала поліція в ніч на п'ятницю? Дуже дякую, що так гарно мене представили. Мені треба бути дуже обережним з тим, що я кажу. Здається, глядачі зібралися тут через такого капусного інтерв'юера, яким ви є. Але не думаю, що їм цікаво знати те, що ви запитали.
Ситуацією скористався конкурент. Джеремі Гант закликав лідера перегонів не бути боягузом і відверто відповідати на незручні запитання. Вимагають цього й інші противники Джонсона. Уже в неділю біля квартири, де стався інцидент, зібралася групка невдоволених поведінкою політика. У наступні тижні буде ще більше протестів, але коли Джонсона оголосять прем'єр-міністром, ми заблокуємо Даунінг-стріт, щоб він не війшов туди чи не поїхав на зустріч з королевою. Борису Джонсону 55 років. Був двічі одружений, має 5 дітей. Торік розлучився. 25-річний шлюб політика тріснув через 30-річну Кері Саймонс, яка працювала в прес-службі консервативної партії. Подружка назвала виклик поліції з боку сусідів політично вмотивованим. За даними британських ЗМІ, жителі цього лондонського району переважно підтримують опозиційну лейбористську партію. Ірина Іванова, Валентин Бєліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу Інтер. Який неприємний сюрприз підготувала європейцям Сахара, чому у Німеччині зіткнулися військові літаки, та як у Польщі ворожать на осудженого. Про це та інше у нашому огляді. На Європу насувається аномальна спека з Сахари. У Німеччині синоптики очікують, що температура перевищить рекордні 40,3 градуса, зафіксовані у 2015-му. І попереджають, що таке підвищення температури може призвести до штормів. Найбільшу спеку прогнозують уже цього четверга. Температуру у 40 градусів уже зафіксовано у французькій столиці. Благодійні організації Парижа почали забезпечувати водою без хатченків. За розпорядженням мерії у муніципальних будівлях створюють так звані прохолодні кімнати. Відкривають басейни для купання ввечері і встановлюють додаткові питні фонтани. Влада країни рекомендує людям не перебувати на сонці та мати при собі воду. Щонайменше 12 людей загинули і 50 поранено внаслідок обвалу тенту в Індії. Місцеві жителі зібралися на релігійну церемонію, однак конструкція не витримала сильного вітру. Кілька людей загинули від удару струмом, решту постраждали від уламків. Загалом тут зібралися 1500 учасників, більшість з них похилого віку. Наразі усі потерпілі у лікарні. Пасажирський поїзд зійшов із рейок у Бангладеш. Шестеро людей загинуло, більше 60 постраждали. Потяг прямував з міста Сілхет в Даку. Під час руху мостом два з 6 вагонів упали в канал. Ще один перекинувся. Причини аварії встановлюють правоохоронці. Два військових літаки розбилися в північно-східній Німеччині. Вони зіткнулися в повітрі під час навчань. Це сталося біля військової бази Лааге. Пілотам вдалося катапультуватися. Очевидці кажуть про два парашути, однак наразі знайшли тільки одного льотчика. За неофіційними даними, другий загинув. Причини аварії наразі з'ясовують. Торнадо пройшов американським штатом Індіана і залишив тисячі людей без світла. Кілька будинків повністю розтрощено. За вказівками місцевої влади автомобільні шляхи у штаті закрили. Метеорологи й надалі прогнозують буревії та град. Потужний землетрус біля північного узбережжя Австралії. Місто Дарвін довелося евакуювати. Сейсмологи заявили, що причина активності – відгомін підземних поштовхів в Індонезії. Там стався сильний землетрус магнітудою 7,2. Даних про жертви і руйнування не надходило. У Варшаві відсвяткували День літнього сонцестояння. Тут пройшов традиційний конкурс на створення кращого вінка. Квіткові гірлянди використовують для старослов'янської ворожби. Дівчата плетуть вінки та кладуть їх на воду. Шлях вінка вказував, якою буде майбутня доля. Серед багатьох жінок така традиція шанується і сьогодні. Представники помісних православних церков з 11 країн світу прибули до Києво-Печерської лаври. Завтра предстоятель Української православної церкви, митрополит Київський та усієї України Онуфрій відзначатиме два ювілеї. 5-річчя із дня вступу на посаду предстоятеля та 75-річчя із дня іменин. Із деякими із іноземних гостей поспілкувалися наші кореспонденти. Я думаю, что Господь дал в трудные дни Украинской Православной Церкви великого иерарха. Бывает, что в трудные минуты Господь посылает их великих людей для того, чтобы они могли сохранить Церковь и пройти путь испытаний и гонений. Американська церква разом з всім православним українським людом святкує цей день, так як блаженніший владика Онуфрій, нами улюблений всім православним світом і особливо нами православними в Америці, як відомий духовник, молитвенник і
Ми щиро вітаємо і просимо його за молитви і за православну церкву в Америці, і за тих українців, які проживають зараз в Америці, і взагалі за мир у всьому світі. Тут православна віра торжествує. Поэтому мы молимся владыка-наместника, а еще молимся для юбиляра нашего митрополита Унуфрия. Для мирового православия митрополит Унуфрий очень важный человек и великая личность. И поэтому ярким примером смиренного человека, смиренного архипастыря, который себе пожертвует все для своей паствы. От всей души поздравляю блаженнейшего митрополита Киевского и всей Украины Ануфрия. Кроме его, мы никаких других митрополитов или глав церкви не признаем на Украине. Митрополита Павла я знаю более 15-20 лет, приезжая здесь в Киево-Печерскую лавру, и что когда он был молодым наместником, здесь имел возможность с ним встречаться, молитвенно участвовать, как и то юбилейник, праздничных торжествах. И ему также от всей души желаю помощи Божьей. Це всі новини на сьогодні. Вдалого тижня. Побачимось.